Вітаю вас, друзі. Мене звати Катерина Соляр. І ви знаєте, цю нашу розмову я би хотіла розпочати з того, що 9 серпня на Сакському військовому аеродромі біля села Новофедорівка пролунали потужні вибухи. Ну і що ж нам з тих пір стало відомо? Що росіяни втратили щонайменше 9 літаків, близько 100 осіб при цьому загинули, як військові, так і ті, хто на цьому аеродромі працював. Ну, а що ж кажуть на Росії? Ну, а на Росії, як завжди, мовчать. Чому я розпочала з цього аеропорту? Бо Сакський аеродром – один із найбільших у Криму. Його збудували ще у 1910 році для курсантів Качинського вищого військового авіаційного училища. Ну і за радянських часів на литовищі теж була військова частина. У 45-му році саме туди прилітали прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль і президент США Франклін Рузвельт. У 2014 році українські військові з-під носа росіян вивезли з аеродрому всю авіацію. І що це? І от опять. Про все це і не тільки. Давайте поговоримо з радником глави Офісу Президента. Михайло Подоляк зі мною має бути на зв'язку. Пане Михайле, слава Україні! Героям слава, безумовно. І, безумовно, смерть клятим ворогам, тому що вже ж того їм бажаємо щоразу. І я сподіваюся, що ці наші побажання до них таки дійдуть. Ми не просто бажаємо. Ми маємо сьогодні історичну можливість це робити в великому обсязі. І ми це робимо, за що Україна буде дуже добрими словами згадуватись у всіх, підкреслюю, у всіх енциклопедіях і підручниках історії. Бачите, пане Михайле, я їм тут бажаю, а Збройні Сили України над тим якраз зараз працюють. Я розпочала з аеропорту і розумію тепер, що він, знаєте, був не менш символічним по факту, ніж Кримський міст. Але про Кримський міст ми говорили, а про аеропорт якось трохи мовчали і не згадували. То так випадково сталося? А ми взагалі правильно себе поводимо, ми ж інформаційно мудрі. Тобто ми про речі, які дійсно важливі, менше говоримо, а про такі абсолютно іпсошні речі, про такі пропагандистські речі ми публічно про щось проговорюємо. Чому? Тому що ми ж вміємо працювати. Тобто стратегічно і тактично говорити про спецоперації, дійсно, які планують наші військові, планує Генштаб, немає сенсу. Ви ж розумієте, правильно? Ну, навіщо ставити ворога про те, що ми задумали чи що ми будемо робити? А про речі, які можуть визвати панічні настрої у суспільстві російському, ну, окупаційному, давайте називати так, тому що це не суспільство, це просто окупаційне суспільство. Там є і військова частина окупації, і громадська частина окупації. Ну, вони ж просто забирали наші там домівки, наші будівлі, наші квартири. Я маю на увазі про Крим, якщо ми говоримо. Так. Тому це правильна поведінка. Але давайте трошки більше про Крим поговоримо. Це дуже важливо для того, щоб ми так зафіксували позицію. Перше, і це дуже важливо, про це ми мало говоримо, а маємо говорити більше. Дивіться, Крим – це територія юридично, де юре – це територія України в повному обсязі. І певний час наші партнери думали, що, ну, вони якби так вважали, що ця територія повністю контролюється де-факто Росією, тому давайте обережно ставитись до того, щоб там, не дай Бог, були бойові дії. Ну, вони так думали. Але оце, скажімо так, інцидент, да, дуже цікавий такий показовий інцидент в аеропорту Сакі, да, тобто він що показав партнерам? Що це дійсно територія України, що там дійсно буде йти оборонна війна, війна з деокупації, і партнери починають звикати до думки, вони ж про це говорили протягом 5 місяців, що тільки давайте якось там про щось говорити, але тільки не про Крим. А сьогодні вони розуміють, і це дуже важливо, що це також часть території України, яка має бути деблокована. І Україна буде юридично коректно виглядати, коли буде це робити в Криму. Це дуже важливо. Це буде змінювати наративи, які є в політичній еліті наших партнерів. Це важливо. Друге, що не менш важливо, Росія постійно казала, що ми перетворили, вона туди зайшла. Не можна нічого там зробити і таке інше. Ну, вона про це постійно говорить, правильно? І всі люди, які там жили, оце всі ці, скажімо, цивільні окупанти, як я їх називаю. Тому що ви ж розумієте, що 2/3 сьогоднішнього населення Криму – це не наші громадяни, це не наші співгромадяни, це люди, які приїхали з якихось там зруйнованих сел та міст Російської Федерації, а в них практично 99% міст і сел, крім Москви, зруйнованих, непридатних для життя. Вони приїхали в Крим, закупили якісь будівлі і там проживають. Тобто вони нам, ну, без різниці. Так ось, Росія обіцяла їм захист і неприступність.
Кримської фортеці. І що вони побачили? Вони побачили, що це зовсім не так. І звідси третє. Те, що мені більш цього подобається. Давайте, я пропоную всім постійно вірити фейколятору під назвою Міністерство оборони Російської Федерації. Воно постійно говорить правду. Ми ж розуміємо, правильно? От коли воно говорить, що знищило там 100 літаків України сьогодні, а вчора знищило 25 підводних човнів України, які там в степах Херсонської області в нас плавали, і таке інше. Тобто, і коли Міноборони Російської Федерації каже, що це була невеличка детонація, давайте так вірити. Більше того, я думаю, що протягом найближчих 2-3 місяців оця невеличка детонація буде супроводжувати практично всі склади Збройних сил Російської Федерації. І тому заяви про невеличку детонацію і необережність поводин там, де знаходяться аеропорти чи склади, вона буде тільки збільшувати. Ну, ми вже побачили ці знімки після того, як в аеропорту неправильно грузили там паливо, чи взірвалися якісь снаряди, чи там ну щось там сталося, та хтось там курив необережно біля літаків. Ми побачили вже на знімках, і ми знаємо, що таких ще щонайменше 5 є аеродромів в Криму, от там, де вони базуються. І от цікаво, знаєте, чи не передавали вже інформацію, чи не почали вони звідти перевозити подалі вглиб на Росію, тому що свої боєзапаси, боєкомплекти з наших тимчасово окупованих територій, та й навіть ті, які знаходяться їхні території поближче до нас, вони вже почали туди вглиб ховати, тому що розуміють, що може в будь-який момент випадково прилетіти. Ну, сьогоднішні дії Російської Федерації взагалі показують, що вони тільки сьогодні починають розуміти, якого типу війну вони отримали. Ну, тобто, вони ж зайшли на 3-7 днів, ми з вами розуміємо, і вони дійсно, просто я не зовсім розумію, чи пройшло вже 3 дні, за які вони хотіли захопити Київ. Може, просто ми неправильно рахуємо дні. Ну, тобто, в них день – це, наприклад, там півроку, да, і таке інше. Але між тим, що зараз відбувається в цілому, треба зрозуміти. Перше, Російська Федерація воює по стандартам радянським, тобто це 60-70-ті роки, і вони формують так звані ударні групіровки по конкретним направленням. Це технологічно зрозуміло, що вони роблять. Концентрують певну кількість живої сили, техніки і хочуть там захопити якийсь обсяг території. Це їх технологія. Для того, щоб це працювало, їм потрібно забезпечити пальним, боєкомплектами, всім іншим. І їм було дуже просто воювати, коли вони могли це забезпечення наблизити до передової. Сьогодні вони змушені все це, як ви правильно сказали, відсувати якомога глибше в тил. І таким чином ми розриваємо логістичне забезпечення російських збройних сил. І це буде погіршувати і логістику, і темпи, і кількість втрат, і все інше. І це зовсім інший тип війни, до якого вони не зовсім готові. Це перше. Друге. Ви бачите, що росіяни сьогодні істерично шукають поповнення, можливість якось поповнити свої збройні сили. Що вони роблять для цього? Вони ведуть переговори з дуже потужними світовими арміями, такими як Іран, КНДР. Вони шукають можливість закупити там певні зразки зброї. Росія ж довгий час казала, що в них зброя, яких аналогів немає. Ну, тобто ця зброя така високоточна, вона буде просто розривати всіх на полі бою, і нам равних нету в цьому мірі. З'ясувалося, що все, що в них є, це 90% радянської зброї, дуже неточною, і воювати вони можуть кількістю. І щоб якось покращити рівень своєї вправності військової, вони сьогодні постійно ведуть переговори, щоб знайти безпілотники іранські, наприклад, чи РСЗО, чи гармати в КНДР, ну, в інших країнах там, з 3-го, 4-го світу, з якими можна було про щось домовитись. Це друга особливість сьогоднішнього часу. Третя особливість сьогоднішнього часу – це те, що Україна набагато більш точно розуміє, де які цілі є, і набагато ефективніше високоточною зброєю, дійсно високоточною зброєю, атакує ці цілі і таким чином розриває будь-яке забезпечення російських збройних сил. Нарешті четверте, і це дуже важливо, це набагато важливіше, ніж все, про що ми до цього сказали. Починають наростати протестні настрої на окупованих територіях. Люди розуміють, що ця війна дійсно буде йти не так, як в 2014 році. Вона буде йти до моменту звільнення наших територій, і тому люди можуть проявляти свою проукраїнську позицію і ставати більш агресивнішими.
Тому будуть збільшуватись кількість диверсій на складах, які залишились. Буде збільшуватись кількість втрат серед окупаційних лідерів Російської Федерації. І таке інше. А це в свій час буде провокувати великі і потужні панічні настрої, що нам вкрай важливо. Для чого? Для того, щоб Росія нарешті зрозуміла, що оцей весь патріотизм, коли ми по Красній площі ходимо і показуємо сармати, і розказуємо, як ми всіх в ядерному пеклі сожжем, що все це не працює. Що це загалом стара архаїчна армія, яка може воювати кількістю. Але, дивіться, тут я хочу, щоб ми все ж таки були свідомі того, що війна сьогодні тяжка в нас. І вона ще буде такою певний час. Чому? От всі ці ексцеси у Донецьку півзавод, в Росії військова частина, казарма, в Єйську склади, в Білорусі аеродром Зябровка, з якого постійно піднімались літаки і бомбардували нашу територію. Все це має ще й коріння російських спецслужб. Вони це роблять для того, якраз, щоб збудити своє населення, щоб сказати, вставай, страна огромна, вставай нас на війну. Вони хочуть певним чином все ж таки спробувати відмобілізувати настрій, тому що скрита, тайна мобілізація в них все ж таки йде, але бажаючих воювати не дуже. Ну, тобто всі розуміють, що це якась дивна війна, на якій ми тільки гинемо. Ну, це про росіян. І тому вони хочуть якось все ж таки повпливати на населення Росії і все ж таки отримати можливість примусової мобілізації. Для цього вони створюють оці всі конфлікти. Тобто і в Білорусі, і на території Росії багато конфліктів, які створюються саме російськими спеціальними службами. Ми це маємо розуміти. Бо дивіться, в 99-му році, коли починалась Друга Чеченська війна, да, оці всі були в Волгодонську, в Москві, оці всі взриви, да, житлових будівель, де загинула велика кількість людей. Оце ж була ініціативно зроблено російськими спецслужбами для того, щоб виправдати після цього Другу Чеченську війну. Так само вони хочуть зробити сьогодні. Тому маємо це розуміти, відпрацьовувати, бути готовими для того, що, до того, що таких провокацій буде багато. Але, на мій погляд, дивіться, все, що відбулося два дні тому в Криму, це буде якраз бити по цим планам мобілізації, немає різниці, примусової чи тайної мобілізації. Це дуже важливо, щоб таких панічних настроїв було якомога більше, і якомога більше було в мережі оцих панічних криків, що ж таке, ми маємо втікати з Криму. Але дуже не хочеться, але дуже треба, тому що треба пакувати речі, повертатися до себе, домів, і ви вже і так загостювалися. Що пишуть мені з Криму? Дивіться, кажуть, за останні два тижні з кримських гарнізонів окупанта дезертирували близько тисячі людей. Найбільше так званих 500-х у Севастопольському, Сімферопольському і Сакському гарнізонах. Рапорти про відмову стати гарматним м'ясом масово пишуть офіцери та рядові військовослужбовці. З рашистами не хоче співпрацювати ніхто, включаючи самих рашистів. Ніхто не бажає вмирати в Україні заради ідей кремлівського Бонапарта. Це написали мені, і, відповідно, ми говорили про те, що коли будуть відказники не 50-100 людей, а коли будуть тисячі, от тоді вже буде перелам у війні. Оце вже він? Ні, я думаю, що нам ще треба перелам отримати якраз за рахунок такої великої кількості і спеціальних інформаційних компаній, і великої кількості таких ексцесів, яких ми бачили в Новофедорівці. І оцих великої кількості мережевих свідоцтв про те, що їм дуже лячно, да? Тобто, що вони дуже бояться того, що відбувається. І що Росія не забезпечить їм безпеку, хоча про це говорила там 8 років. Оце дуже важливо збільшити кількість, масштабувати все це. Дивіться, в нас дуже, незалежно від того, що це страшна війна, інтенсивна війна, кривава війна, але в нас фантастично ми змогли зробити те, що не вдавалось нікому. Репутаційно Україна виглядає на, там, на 120 балів із 100. Тобто в нас підтримка шалена у всіх прогресивних людей. Тобто нас підтримують всі, говорять теплі слова про Україну, говорять про те, що ми саме виборюємо свободу. І це важливо, бо це символічно. І в той же час дивіться, як Росія виглядає. До неї ставляться з відразою. Вона викликає дуже такі мерзенні почуття. Тобто їм не вдається, навіть не зважаючи на те, що це велика пропагандистська машина, вони туди втрачали мільярди, в прямому сенсі слова, щорічно мільярди доларів на те, щоб оце формувати мережу Спутник, РТ,
і всі інші, «Газпром Медіа» і таке інше, їх просто ненавидять. Саме вони визивають, ну, максимальні негативні відчуття у всьому світі. І тому, незалежно від того, що вони вже роблять, воно вже буде йти тільки на дно. І тому мобілізувати, ви розумієте, що мобілізувати людей на війну, якщо тебе все за це ненавидять, і ти це розумієш, і йти вбивати, тому що тобі кажуть, ідіть і захищайте там щось, а ти йдеш в іншу країну вмирати, і тебе за це ненавидить весь мір, весь світ. І ти розумієш, що ти не можеш приїхати, наприклад, у Францію, щоб на тебе не дивились, ну, з гримасою брезгливості, да? Ну, це дуже тяжко. І це дуже важливо, щоб ми це масштабували. Я ж кажу, ми маємо це робити постійно, і ви це добре робите, коли говорите іронічно про Росію, коли говорите про те, що це орки, рашисти і так далі, це все має сенс, великий сенс. І вони вже не піднімуться. Нам просто треба ще перетерпіти оцей момент, коли, знаєте, перед світанком ніч дуже темна. Сьогодні ми якраз, от ви коли кажете про перелом у війні, сьогодні не перелом, сьогодні ми занурились в саму темну частину ночі. Ми пройдемо через неї, це питання тільки ціни цього переходу, але те, що буде світанок, це однозначно. Просто, на жаль, я про це постійно, до речі, говорю, інтелект російської політичної еліти настільки низький, що вони цього не усвідомлюють. Тому що людина раціональна, да, яка була б трошки розумнішою, ніж там пан Путін і все його оточення, включаючи там панів Патрушева, тим більше там Лаврова, да, ну це взагалі якісь дикі люди 17-го сторіччя, але якби в них трошки розуму було і вони могли мислити, то вони вже збагнули, що все йде не так і буде йти тільки на дно. Це очевидно. Виходячи з того відношення до Російської Федерації, до них особисто, що далі буде тільки гірше. Тому що далі, як ми кажемо, на нас чекає майбутнє, а на них минуле. От все питання в цьому. А вони до того минулого, як виявилося, не готові, хоч вони так сильно про нього мріяли, про повернення в свій СРСР. Ми згадували про те, що Росія намагається зараз знайти зброю, про те, що там намагаються вивозити з Сирії якісь бойові машини, що там в Ірані вони собі чи вчаться безпілотники ті пілотувати, чи то поки там просто це чутки. Але все ж таки, коли от наші розібрали ту зброю російську, то дійшли двох висновків. Перший, що ніякої великої російської військової промислової індустрії немає, ну тому що аналога в НЄТ на тому закінчилося. І другий висновок – це те, що реальний контроль за експортом електроніки, в тому числі не військової, то також його немає, тому що дуже багато іноземних компонентів знаходиться в їх військовій зброї. Наші партнери що про це кажуть? Наші партнери чітко вже усвідомили, що Росія – це велика потьомкінська деревня. Вони це абсолютно чітко розуміють, що всі слова про велич Росії в якихось напрямках, ну, в даному випадку ми говоримо про військову промисловість, це великий і дуже-дуже потужний міф, який стримував їх від того, щоб поставити Росію на належне місце. Оце, і вони це десь підсвідомо розуміють, що це і причина сьогоднішньої війни. Тобто вони помилялись, оцінюючи потенціал Російської Федерації. Росія – це архаїчна сировинна держава. Просто вона велика і з ядерною зброєю. Все. Два, тільки три фактори, які очерчують місце Росії в світі. Це сировина, її багато, це територія велика, 140 мільйонів людей, яких не жалко витратити на війну в Україні, наприклад. І це ключове, це пропаганда Російської Федерації, яка всіх лякала, що ми зараз прийдемо і когось там вб'ємо. Зрозуміло, що Росія для того, щоб оцей свій образ підтримувати, витрачала певну частину сировинних грошей на що? Давайте згадаємо, на що? Не на технологічне переоснащення своєї економіки, не на комфорт і добробут своїх людей. Вона витрачала на якісь ЧВК, які потім їхали в Малі, і там був заколот, переворот. І після цього ЧВК контролювала, наприклад, видобуток там якоїсь сировини, знову ж таки, золота, чи там ще щось, і таке інше. На що ще витрачались кошти? На велику пропаганду, на розсотрудничество, да? На вбивство політичних опонентів на території країн Заходу. Ви розумієте, на що витрачалось? На підтримку ультраправих, підкреслюю, нацистських партій, які за рахунок великих грошей з Росії, отриманих прямо чи опосередковано, заходили в парламенти європейських країн.
в місцеві, в Бундестагі місцеві і таке інше. Вони постійно про це фінансували. І сьогодні Росія – це єдина країна в світі, яка фінансує нацистські і фашистські ідеології. Але світ, який був наляканий тим, що в неї дуже потужна військова промисловість і друга армія в світі, закривав на це очі. І сьогодні світ підсвідомо розуміє, а навіщо ми закривали на це очі? Подивіться, вони воюють так, як завжди воювали, як князь Потьомкін. Вони роблять дерев'яні танчики, да, ставлять. Просто дуже багато було накопичено з російського часу, з радянського часу, підкреслюю. Дуже багато. Мільйони снарядів, які сьогодні йдуть по нашій території. І якби не було доктрини Меркель, якби не було доктрини пана Саркозі, ну Росії б не було в Європі. І Україна була б сьогодні вже частиною Європи. І не треба було з 97-го року робити вигляд, що Росія може бути демократичною країною. Це дуже важливо. А що стосується ідеології Росії? Ідеологія Росії дуже проста. Чому вони «Русський мір» не продадуть ніколи в Україні? Та ми на різних рівнях життя знаходимося. Вони що нам хочуть продати під виглядом «Русского мира»? Конкретно. Вони нам хочуть продати танці на костях. Розумієте? Тобто вони продають нам пам'ятники Леніну, мавзолеї Леніну, якісь там видумані історії про 28 панфіловців. Да? Ну це просто жахіття, яке не існує в реальному світі і яке точно, як ви правильно сказали, відтягне будь-яку цивілізацію в минуле. В минулому, в якому ти ходиш в рванні, ну, в такій, ну, просто нікому не потрібна людина, яка ходить і говорить, а знаєте чому я сильний? Тому що я зараз буду вам вибивати зуби. Ну, маємо це всі зрозуміти, і Європа має це зрозуміти, і мені видається, і це додає мені великого оптимізму, що Європа сьогодні, я дивлячись на її кроки, да, повільні кроки, не в тій інтенсивності, що ми робимо кроки, да, але Європа абсолютно чітко зрозуміла три речі. Перше, Росія абсолютно неперспективна держава, немає сенсу навіть думати про те, щоб мати з ними бізнес, чи втягувати в їх якийсь пан-європейський проєкт. Це дуже важливо. Друге, що Росію боятись не треба. Росія може гримати, може дуже там потужно кричати, але Росію можна бити. І це правильно. Треба злодія бити. І нарешті третє. Російська пропаганда має і лобі проросійські, це оці всі Шрьодери. Давайте я не дуже люблю ображати людей, да? Але просто Шрьодер – це найбільш фантастичний приклад цинізму, да? Європейського, який привів до війни. Так от, що оцих російської пропаганди і російських Шрьодерів не має бути в принципі. Оце ключові речі, які Європа вже розуміє, і вона поступово, абсолютно чітко і свідомо займає виключно антиросійську позицію. Дивіться, всі ці пропозиції, наприклад, зменшити можливість отримати шенгенську візу для росіян, вислати тих, от для мене це взагалі загадково, тобто багато росіян, які отримали там тимчасовий посвідку на тимчасове життя там в тій чи іншій європейській країні, вони виходять на маніфестації, наприклад, в Берліні, в Парижі, і кажуть, давайте підтримуємо право Путіна вбивати українських дітей. Давайте, Росія – це класна країна, а Європа – це загниваючий Захід, який треба знищити. Тобто, давайте ми їх відправимо з загниваючого Заходу, куди? В російську тьму таракань. Хай вони там собі живуть. Хай вони живуть. Я є адептом, дивіться, я відверто кажу і свідомий цього, і ми маємо це дотримуватись. Я вважаю, що Росія в нинішньому вигляді має знаходитись за залізним занавесом. Це є єдиний ключовий контур світової безпеки. Якщо Росія буде визнана юридично, це дуже важливо, це ж послідовність кроків, правильно. Це треба, щоб ми доводили постійно, і про це говорить президент Зеленський постійно, послідовність кроків така. Якщо ми визнаємо Росію країною-спонсором тероризму, то таким чином ми відсічемо від Росії багато країн, які сьогодні там, в африканському континенті, там, на Близькому Сході, в цілому на Сході, які займають нейтральну позицію. І вони там певний бізнес ведуть навіть з Російською Федерацією, ну, незалежно від санкцій. Якщо ми ведемо юридичний термін по Росії, то це суттєво обмежить можливість контактів Росії з тими країнами. Це важливо? Важливо. І це є одна з ключових інструментальних можливостей побудувати залізний занавес. Закрити в'їзд для всіх росіян в Європу.
ініціативно сьогодні про це говорять міністри закордонних справ. Це важливий елемент для побудування залізного занавісу. Да, дивіться, залізний занавіс дасть можливість Росії пошвендатись в своїй багнюці, можливо, трансформуватись, все ще інше, можливо, зменшити кількість території. Чому? Тому що в них почнеться внутрішня антиколоніальна революція, тому що там багато етнічних спільнот, які мають вийти із Росії. Вони не є росіянами, і вони дуже погано відносяться до таких людей, як Путін. Вони мають вийти, вони мають отримати свободу. І це все там почнеться. Це буде такий котел варящий, да, із которого можуть вийти нормальні страни. І оце важливо. І ми маємо йти по цьому шляху. І європейці, я вам скажу відверто, і це, знову ж таки, повторюсь, оптимістично, вони це розуміють. І це дуже-дуже позитивний симптом. Цю мишоловку треба закрити, нехай там один одного перегризуть, нехай один з одним порозуміються, нехай з всього того кодла залишаться ті, хто розуміють, що не треба було йти війною в Україну, а потім вже, можливо, через 70 років ми зможемо з ними колись про це поговорити. Я просто коли згадала про зброю, я хотіла сказати про те, що нас постійно хтось там намагається звинуватити в тому, що ту зброю, яку отримує Україна, ми десь там продаємо на чорному ринку. І в цей самий час в російській зброї знаходяться там іноземні деталі з Сполучених Штатів, з Японії, з Тайваню, Швейцарії, ну і так далі. Давайте тут теж розставимо крапки над і, щоб було все зрозуміло. Перше, безумовно, певна кількість російської зброї до моменту її вторгнення в Україну виготовлялась в тому числі з якимись чіпами, які приходили з країн там Тайвань, Сполучені Штати. Тут немає нічого дивного, це ж було військове співробітництво і таке інше. Сьогодні цього немає. І тому в них високоточної, дійсно, сучасної зброї практично немає. Тому вони використовують зброю радянського зразку 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Ми маємо про це розуміти. Наші партнери абсолютно, я вам щиро говорю, повністю заблокували можливість для Росії отримувати щось таке, що потрібно для виготовлення сучасної зброї. А Китай і всі інші країни, по-перше, не хочуть в це втручатися, а по-друге, вони і не мають таких технологій для того, щоб компенсувати Росії можливість збудувати якийсь там обсяг сучасної зброї. Це перше. Тепер, що стосується продажу чи не продажу зброї України. Росія вкладає величезні кошти, коли зрозуміла, що пряма пропаганда не працює, і вона вкладає гроші в два наративи. Ключові. Перше, це треба примусити Україну сісти за стіл переговорів саме сьогодні, коли ми маємо пікові територіальні досягнення Російської Федерації. Ну, так вони собі вважають. І тому всі постійно з'являються якісь там акценти, а все ж таки, може, дипломатично будемо про щось говорити, може, все ж таки сядемо за стіл переговорів. Так ось я хочу сказати, що стіл переговорів, а потім перейдемо до зброї. Що стосується стола переговорів? Дивіться, якщо ми сьогодні зафіксуємо в рамках умовного Мінську-3 нову лінію розмежування, ми отримаємо не Україну, а оту сумнозвісну руїну. Чому? Тому що, по-перше, Росія буде вважати, що вона перемогла. По-друге, Росія буде постійно нас провокувати для того, щоб знову ж таки піти на наступний етап війни і щоб добрати ще якісь території. По-третє, Росія буде все ж таки вважати, що Чорноморську акваторію треба забрати собі повний контроль. Четверте, звідси поїдуть всі гроші. Тобто не те, що сюди не приїдуть інвестиції, ніхто не буде вкладати в країну, яка завмерла на війні. По-п'яте, люди не будуть повертатись, бо ніхто не захоче повертатись, наприклад, у Харків чи у Миколаїв, коли там може в будь-який час знову ж таки початись обстріл. Правильно? Тобто ми отримуємо країну, яка буде дуже швидко занепадати. Ми не зможемо відновити свій експортний потенціал в сільському господарстві, в металургії, в хімії. Ми отримуємо проблеми з електроенергією, тому що Запорізьку атомну електростанцію ми ж маємо забрати. Інакше в нас не буде того достатньої кількості енергії, яка нам потрібна. І таке інше. Тобто багато проблем. І тому всі оці розмови про переговори сьогодні – це практично розмови про те, щоб Україна перестала існувати. Якщо не через війну, то через швидкий занепад. Більше того, дивіться, навіть якщо ми сядемо за стіл переговорів і не підтримуємо ультимативні вимоги Російської Федерації, вони нам скажуть, віддайте нам, наприклад, Херсон, ми скажемо ні. І знову почнуться бойові дії, а Росія захоче, щоб цей переговорний процес, наприклад, був дні всім. За цей час вони не будуть вести, зрозуміло, обстріл, показово обстріл нашої території. Вони зроблять певне припинення вогню по лінії розмежування,
Після цього, через тиждень, наприклад, ми починаємо бойові дії, бо нам потрібно буде деблокувати свою територію. І що буде казати Росія? Вона буде абсолютно істерично кричати у всіх медіа Європи: дивіться, ми ж війну припинили вже, тобто ми вже вийшли на перемир'я. А що робить Україна? Вона воює. Тому дивіться, Україна хоче воювати. І всі наслідки за війну – це наслідки, які має на себе взяти Україна. Нам це з вами потрібно? Ні. Тепер, що стосується зброї. Дуже важливо зрозуміти, що це друга частина, в яку Росія вкладає гроші. Вона хоче зробити одне. Вона хоче, якщо не мир, не переговори, тоді затяжна війна. Але що в цей час Україна поступово зменшувала отримання тої чи іншої зброї, щоб до нас її йшло менше, менше і менше. І тоді ми просто застрягнемо на тому місці, де сьогодні знаходимося. І знову ж таки виходимо на якийсь там переговорний процес після тяжкої зими. Розумієте, да? Що вони роблять для цього? Вони використовують всі свої ресурси можливі. Тобто вони дають якусь неперевірену інформацію через певні лобійські інфраструктури в медіа західні. Вони задіюють багато експертів, які мають відношення до міжнародних гуманітарних організацій. Ми не будемо їх вже називати, тобто ми можемо їх назвати, але ми розуміємо, про що ми говоримо. Ви подивіться з наративами, якими виступає Емністі, там Червоний Хрест, ООН і так далі. До речі, я хочу підкреслити дуже цікаву деталь. Наприклад, замом пана Гутєреша, замом, заступником пана генерального секретаря ООН, який відповідає уважно за напрямок контртерористичної діяльності, тобто той, який, наприклад, має відповідати за розслідування теракту в Оленівці, чи ще де, будь-якого теракту, є діючий громадянин Російської Федерації, діючий дипломат з високим званням, пан Воронков. Ви розумієте абсурдність того? Тобто в нас війна з Росією, а в ООН, в організації, яка має бути посередником в будь-якій війні, да, ключову посаду, яка має займатися оцінкою війни, є діючий офіцер, діючий дипломат Російської Федерації, терористичної організації, по суті. Оце нонсенс. Тому Росія використовує все це для того, щоб дискредитувати використання зброї в Україні. Але тепер повернусь до того, як використовуємо. Дивіться, все, що стосується системи МЛРС, дальнобійної артилерії, це унікальні витвори, це одиничні екземпляри. От ти його завозиш, і ти в електронному виді бачиш, куди воно піде. Це система Локфест, це система контролю. У нас є штаби, де інтегровані наглядачі з боку наших партнерів. Тобто на всіх етапах доставки в Україну зброї, більше того, на всіх етапах її використання у нас десятки систем, алармічних систем, які контролюють, куди і як зброя пішла, і як вона використовується. Більше того, ви собі як вважаєте, на ринку дуже мало зброї, специфічної зброї, наприклад, РЛС, чи РСЗО, чи гаубична техніка. Це одиничні екземпляри. Вони всі дуже і дуже обраховуються. І якщо на ринок хтось виходить і продає, що це буде відомо одразу всім, бо це ринок дуже і дуже прозорий. І всі розуміють, хто і як продає, чи хто і як донорує ту чи іншу техніку. Тому давайте закінчимо гратись от в ці примітивні. Росія взагалі масштабує на максимально примітивні наративи. Ми просто постійно підтримуємо ці наративи, кажемо, о, ми не крадемо зброю, ми не продаємо її на треті ринки. Ну це ж зрозуміло. Ми, наприклад, там не про референдуми якісь розмовляємо, та не може бути ніяких референдумів і таке інше. Тому ще раз, зброя вся йде на лінію фронту, обраховується, контролюється і використовується. І я скажу так, нам потрібно ще зброї, нам потрібно додатково багато зброї, щоб нанести максимальне тактичне, а потім і стратегічне поразки російській армії. Згадали про Мінськ-3, а якщо Індонезія-1, у тому сенсі, що саміт Великої Двадцятки в Індонезії планується, і, відповідно, президент цієї країни сказав, що якщо би раптом приїхав цей самий бункерний, виліз зі свого сховку і приїхав особисто, якби приїхав президент України Володимир Зеленський, то, можливо, він би був готовий бути посередником для їх зустрічі. Ми можемо собі таке уявити? Цікаве питання. Знаєте чому? Мені взагалі дивно, коли людина, яка десь там, ну,
з великою повагою відносимось. Ви знаєте, я взагалі з повагою відношусь до всіх людей, які мають там кар'єрні здобутки, які довели те, що вони на щось впливають. Президент Індонезії, а наскільки глибоко він розуміє мотиви, причини війни, наскільки він взагалі розуміє, що таке сучасна Росія, і тим більше, що таке сучасна Україна. Оце дивно звучить, коли людина, яка практично не коментує, не те, що практично, взагалі не коментує війну Україна-Росія, взагалі про це нічого не каже, не розуміється на цьому, він каже, що я тут можу виступити ефективним посередником. Щоб що? Щоб стіл принести і поставити туди напої? Ну це, ну, фактично посередник, я скажу, це медіація, це глибоке знання того, про що будуть люди розмовляти. Ти як посередник маєш глибоко розуміти проблему і поговорити спочатку з одним, з іншим, зрозуміти, чому в них точки різні, точки зору абсолютно різні. Зрозуміти це, оце посередництво. Мені взагалі оце дивно, коли хтось каже, я готовий бути посередником. А що ти розумієш в слові посередник? Ну що ти будеш робити? Ти точно зможеш поговорити, чи ти просто зробиш загальний там фото на пам'ять і скажеш, це було посередництво. Так не працює. Це перше. Друге, пан Путін, і це дуже важливо, він абсолютно ірраціонально мислить. І він абсолютно не розуміє того, що відбувається. Він не має всього обсягу інформації, на відміну від пана Зеленського, який дійсно має всю інформацію про те, що відбувається, про мотиви війни, про наслідки війни і про те, як війна має закінчитись. Пан Путін все ще живе в ілюзії, що він контролює процес. І для того, і крім того, в нього є надмета, да? Це така психічна надмета, зайти в історію як такий потужний імператор, збирач земель. Ви розумієте, що це інший психічний стат. Якщо пан Зеленський абсолютно раціональний, сучасний політик, то пан Путін – це політик 17-го сторіччя. Чи навіть, як він там, він в останній час ким там себе вважає, він періодично міняє маски. Сьогодні він себе вважає Олександром Невським. Да. Ні, Олександром Невським – це останній, ким він себе вважає. Я розумію, що там потім можуть бути ще якісь певні історичні образи, в які він перетворюється, да? І таке інше. Ви розумієте, що коли ти розмовляєш з Олександром Невським, з тим світоглядом, який є в Олександра Невського, да? Це дуже велика, потужна була, я іронізую зараз, битва Невська. Її на самій справі не було, це маленька там драчка була, не більше того. Просто треба читати історію так, як вона, ну, була, а не так, як собі хтось уявляє. То якщо ти себе уявляєш Олександром Невським, то з тобою буде дуже тяжко про щось раціонально в 21-му сторіччі розмовляти. Це дуже важливо. І нарешті ключове. Я хочу, щоб ми не забували про це. Дивіться, у України є місія, вона тяжка, вона дуже тяжка. Ну, крім України, Росію в нинішньому вигляді зупинити ніхто не зможе. І це розуміється підсвідомо. Можливо, хтось не хоче в це вірити, можливо, хтось не хоче сказати, що саме так. Україна – єдина країна, яка абсолютно чітко розуміє, що роблять росіяни, хто вони, чому їх треба зупинити, і чому ми заплатимо найбільшу ціну за те, щоб зробити це. І ключове – Росія мала єдину країну, на яку ніколи не треба було нападати. Навпаки, треба було забути слово «Україна» і робити, і говорити з нами тільки на таких притихшим голосом. Оце, що не зрозуміла Росія, і тому в нас є місія – довести світу, довести історії, що Русь і взагалі цивілізація для Європи, яка буде зватися Русью, да, це тільки Україна. Росія не існує. Росія просто з'явилась в незвідки і має в незвідки піти. Оце наша місія. Як би це не звучало дивно сьогодні, да, але так вже стало, що через війну, на жаль, через війну, не через конфлікт, наприклад, дипломатичний, не через конфлікт економічний, не через конфлікт світоглядний, ідеологічний, а саме через війну, примітивну війну 20-го століття, ми маємо довести, що з двох цивілізацій людською є тільки українська. Росія має піти в нікуди. Оце наша місія. Все. Абсолютно з вами погоджуюсь, і про те, що людською є саме українська, говорять і «Вашингтон-Пост», каже, для Росії ресурси важливіші за людей, тому що ця вторая армія, якою вона себе дуже вважала довгий час, захопила території з корисними копалинами на 12 майже з половиною трильйонів доларів. Тобто, по факту, ці території, які вони намагаються у нас окупувати, це там 60% вугільних родовищ, понад 20% газових, понад 40% покладів металів, ну і частину цих ресурсів
Росія відповідно забрала ще у 2014 році. Це для тих, хто там от за Парєбріком ще й досі думає, що Росія про нього якось дбає і хоче йому якоїсь користі. Ну і вчора відповідно ембарго почало діяти. ЄС і Британія припинили купувати вугілля в РФ. Європа каже, що починає економити газ і зменшує використання його на 15%. Але в цей самий час пан Ердоган, до якого у нас у всіх є така велика повага, летить у Сочі 5 серпня і там говорить з Путіним про те, що, ну, напевно, треба збільшувати товарообіг з Росією, треба карти МІР запроваджувати в 5 банках. І от кажуть в розвідці про те, що Путін навіть міг звернутися до нього з проханням обійти санкції. По типу, він там купить якусь долю в нафтовому бізнесі і свою нафту буде продавати вже не як російську, а вже як турецьку. Давайте про Турцію зараз два слова, а перед цим я тільки хочу сказати, що Росія – це країна, знаєте, це ж модель світогляд саранчі. Ну, вони для цього і приходять на чужу територію. Вони не вміють розвиватись інтенсивно, вкладати в розвиток своїх технологій і підвищувати добробут свого населення. Вони можуть приходити на чужу територію, як ви правильно сказали, і на 12 мільярдів там, доларів вкрасти ресурс і знищити цю територію. Оце суть Росії. Це експансія саранчового типу. Ми маємо це знову ж таки розуміти. Да, безумовно, вони там виправдовують це і світоглядними якимись речами, ідеологією, придумують там якісь міфи і так далі. Але в них дві суті. От рядові приходять в наші будівлі і крадуть там все, що вони знаходять, да? Там телевізори, холодильники і таке інше. А держава приходить і краде ресурси в іншу державу. Тепер дотично до Турції. Давайте перейдемо. Дивіться, Ердоган – це такий харизматичний, пасіонарний лідер. І в нього є велика проблема сьогодні. Це, по-перше, треба знову ж таки довести, що в акваторії Чорного моря, в регіоні Турція – це головний гравець. І друге – економіка Турції зазнала великих проблем в останній час. Там дуже велика інфляція, там велике безробіття і великі проблеми взагалі з тим, куди далі має просуватись Турецька Республіка. А у Ердогана зовсім скоро вибори президента. І з точки зору тої ідеології, яку висловлює Ердоган, йому потрібно виграти ці вибори обов'язково. Тому він шукає сьогодні можливості, по-перше, стати світовою зіркою, яка вирішує певні проблеми в регіоні і вирішує їх ефективно. Це, до речі, про зернові, наприклад, коридори. І, по-друге, довести, що він може зменшити економічний тиск на рядового турку. Все. І це він буде робити. І використовувати будь-які можливості. І сьогодні, і це дуже хитро, він використовує слабкість Росії. Тобто він каже, ми можемо для вас зробити певні кроки, які дадуть вам можливість щось там отримати. Але Туреччина буде отримувати набагато більше. То ми маємо розуміти, що Ердоган виходить виключно з внутрішньої політики. Він хоче бути лідером для своєї країни ще довгий час. І він хоче зменшити економічні проблеми Туреччини. І він хоче стати великим потужним регіональним гравцем, з яким будуть рахуватись інші партнери. Це дуже важливо. І тому він опікується війною в Україні, війною в Сирії і опікується проблематикою Чорноморської акваторії. Це, що стосується саме Ердогана, його мотивація зрозуміла. Вона нам може не подобатись. Я говорю про це щиро і відверто. Безумовно, Україна хотіла б більш чіткого чорне-біле. Це зрозуміло. Тому що це питання часу війни. Чим більше країн, які є впливовими, будуть чітко вибирати сторону білого, тим швидше війна закінчиться. Ви ж розумієте це, правильно? Тепер, що стосується Росії. Росія, безумовно, шукає сьогодні вирішення декілька питань. Наприклад, вона шукає можливість обходу фінансової частини санкцій через країни, там, наприклад, Перської затоки. Вони там ведуть переговори, щоб там отримати можливість через банки там, певних країн обійти фінансові санкції. Друге, вони спробували з Туреччиною чи з Казахстаном навіть, але це вже в минулому, але, до речі, з Туреччиною пробують ще і зараз, зробити такі логістично-сировинні хаби, через які вони будуть частково свою продукцію відправляти в треті країни, тобто і обходячи таким чином санкції, знову ж таки. Але якщо з Казахстаном там все зрозуміло, ну, Токаєв чітко показав, що йому з Путіним далі не по дорозі, це дуже конкретно вже заявлено. І Токаєв чітко каже, і вони збільшують витрати на зброю, на армію. І вони розуміють, що Росія після того, як зламає Україну, як видавалось раніше, да, могла піти і в Північний Казахстан, і зламати вже Казахстан в цілому. І тому Токаєв – це вже інша історія, і безумовно він не буде йти на зустріч пану Путіну.
А Ердоган якісь певні переговори сьогодні веде. Ми чітко відслідковуємо на рівні і Міністерства закордонних справ, і на рівні наших розвідок. Ми ведемо постійно діалог з Турецькою Республікою, тому що вони все ж таки партнери по цілому ряду наших проєктів. Але при цьому ми чітко розуміємо, що хоче отримати пан Путін. Дивіться, тут дуже важливо зрозуміти. Це Путін не розуміє. Я пояснюю, чому. Тому що аналітичне забезпечення президента Російської Федерації на дуже низькому рівні. Він не розуміє, що навіть якщо сьогодні якісь певні там промо-акції з іншими країнами вдаються, де вони можуть про щось домовити, але це все рівно дорога вниз. Тому що ці промо-акції набагато дорожче, ніж могли бути для нормальної країни. І ці промо-акції, вони вже зменшуються в обсягу. І поступово для цих країн пропонуються альтернативи. І тому Путін буде постійно мати все менше і менше можливості з кимось про щось домовлятись. Це об'єктивна реальність, яку він не усвідомлює. Тому що якщо ти живеш в образі Олександра Невського, я повернусь до цього, да, то ти точно не живеш в сучасному світі. Пане Михайле, наостанок хочу спитати у вас про все ж таки країну-терориста, тому що дивлюся, що Сейм Латвії визнав Росію країною-спонсором тероризму. Я розумію, що і країна-терорист для них то буде дуже зам'яко, тому що терористи визнають свої помилки або те, що вони роблять. Вони принаймні зізнаються, кажуть, це теракт, це ми зробили. Ці не зізнаються в тому, що вони роблять. Зокрема, що стосується Оленівки, вони туди привезли типу міжнародну якусь організацію, якихось експертів з Німеччини, Італії, Сербії, КНДР, ще там когось. Що стосується суду над азовцями, до якого вони готуються показово, там показують оці клітки, як вони будуть цей суд проводити. Ну і відповідно, в тій же, наприклад, буквально вчора було повідомлення, що у Васильівці у черзі просто на виїзд з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію України просто в чергах померли 10 людей. Дуже класне питання. Давайте знову ж таки, в ньому багато просто зашито всього. Що стосується юридичних підстав, наприклад, для суду над азовцями і таке інше. Немає ніякого суду. Дивіться, азовці, як і будь-які інші військовополонені України, це наші комбатанти, це наші військовослужбовці, які офіційно працюють в наших Збройних силах чи в Національній гвардії і таке інше. І вони проводили оборонні, захисні дії на території суверенної держави України. Для всього світу, в рамках міжнародного права, вони конкретні люди, які мають абсолютно захисні конкретні конструкції. Судити їх на підставі якихось там домислів немає сенсу. Тому все, що буде робити оці там квазі-республіки, да, кримінальні, це не має ніяких юридичних наслідків. Просто я хочу зараз офіційно звернутися там до Червоного Креста і таке інше. Друзі, давайте все ж таки ви почнете займатися своїм уставною роботою. Бо інакше це виглядає дивно. Ви маєте прийти і сказати Російській Федерації, ви є посередником під час війни. Для цього ви є посередники. Ви маєте прийти. Якщо ви не хочете там Мауерс свою репутацію втратити кончатково, то ти маєш прийти і сказати конкретні речі. Перше, не порушуйте Женевську конвенцію. По-друге, ви не можете судити військовослужбовців, які на території своєї країни боронили свою країну. Це нонсенс. Ідіть поясніть, беріть юристів і поясніть. Я ще раз кажу, я розумію, що сучасна російська державність дуже, дуже там в інтелектуальному сенсі просіла. Але тоді беріть юристів і ідіть поясніть, що таке війна, які принципи ведення війни, що таке конвенції і чому не можна судити категорично. Тому що це буде військовий злочин. Боку оцих людей, якщо Росія буде приймати в цьому участь, бо якщо це якісь кримінальні елементи, то їх просто треба буде потім зрозуміло, що з ними зробити. Але якщо в цьому приймає участь Росія, то Червоний Крест має приїхати, чи ООН з паном Воронковим мають приїхати і пояснити, які юридичні наслідки для Росії буде за те, що вони порушують всі принципи ведення війни і скоюють масові військові злочини. В даному випадку, судячи наших військовослужбовців, підкреслюю, це не якісь там абстрактні люди, це конкретні контрактні військовослужбовці. Друге, що стосується делегації певних людей в Оленівці, да, немає жодного сенсу навіть обговорювати. Росія дійсно купила певну кількість європейських приків. Ви знаєте, вони приїжджали навіть на псевдореферендуми у Крим свій час і таке інше.
Тобто ці фрики просто отримують заробітну плату в Россотрудничестві, ну чи там в якійсь іншій організації, і все інше. Я не бачу сенсу навіть зважати на них, на ці прізвища. Їх ніхто не знає, їх впливи мізерні, тому вони можуть їхати куди завгодно. Що стосується статусу держави-терориста, я розумію, що світ прийде до того, щоб визнати Росію країною-терористом. Чому? Дивіться, Міноборони офіційно через так звані приватні військові компанії скоює саме терористичні акти на території інших країн. Це доведено документально, масштабно, в прямому ефірі. Це той же самий Вагнер. Що вони роблять? Вони набирають людожерів з гвалтівників своїх тюрем і відправляють їх, щоб вони вбивали, свідомо вбивали людей на територіях інших країн. Це фактажно, масштабно доведено. І це робить Міноборони, тобто робить саме держава. Держава, маючи на утриманні такі приватні військові компанії, є терористичною. Це юридичний факт. Це не просто ми там про щось говоримо, давайте визнаємо на підставі якихось наших там умозаключень. Ні, це конкретні юридичні факти. І таких фактів сотні, чи навіть тисячі. І тому Росія буде визнана в будь-якому випадку спочатку країною-спонсором тероризму з всіма обмеженнями юридичними і торговими, а потім і країною-терористом. Те, що це роблять спочатку наші друзі, великі, реально просто супер-друзі з країн Балтії, це просто говорить про те, що вони абсолютно чітко, як і ми, розуміють, що таке сучасна Росія. Але це будуть розуміти і поступово розуміють і всі інші наші партнери, включаючи безумовно, бо це ключове, Сполучені Штати Америки, які мають визнати на рівні Держдепу саме Росію країною спонсором тероризму. Щодо ядерного тероризму, якщо ще можна кілька слів, тому що вони там готуються підключати нашу Запорізьку АЕС до російських мереж. Чи є в нас, як цьому запобігти, як цього не допустити? І наскільки це ядерний шантаж, черговий ядерний шантаж зі сторони Росії, наскільки він дійсно змушує нас над чимось задуматися, чи це чергова ІПСО з їхнього боку? Частково це безумовно інформаційна стратегія Російської Федерації шантажувати, бо вони крім шантажу нічого не вміють робити, вони не вміють пояснювати свої дії. Але давайте так, дивіться. По-перше, вони дійсно забрали ЗАЕС саме для того, щоб вкрасти в нас видобуток, продукування електроенергії і направити його в Крим. Чому? Крим принципово ж не доєднаний до мереж Російської Федерації. Це абсолютно територія України, повністю до України приєднана і забезпечувалась саме Україна. Росія шукає способи, як вкрасти в нас там зерно, метал, в даному випадку електроенергію, направити її, вкрадену електроенергію, направити її в Крим. І ми це не дозволимо зробити, в нас є певні напрацювання. Я просто дивлюся, що на Херсонщині в цей час почали падати високовольтні лінії передач. Зрозуміло. Друге, що стосується саме ядерного шантажу, безумовно, вони демонстративно мінують частково територію ЗАЕС, демонстративно заводять тяжку зброю на промислові території, роблять там склади артилерійських снарядів 152-122 калібру. Безумовно, вони постійно з території ЗАЕС обстрілюють Нікополь, ви ж бачите кожен вечір, масштабно, градами. Відпрацьовують територію, вбивають наших людей. Що стосується, чи є в нас інструментарій, щоб їх звідти прибрати, безумовно, є. Сьогодні суттєво за останніх декілька днів збільшився тиск і світової спільноти. Вони відверто вже кажуть, що давайте віддавайте Україні назад. Це говорять міністри закордонних справ G7. А паралельно з тим можна відпрацювати модель тимчасової передачі під так звані білі казки, які можуть туди зайти і забрати посередники, забрати під контроль всю станцію. Ключове тут треба розуміти, що Росія, Росатом не зміг зібрати команду і завести її на територію ЗАЕС для того, щоб повністю контролювати виробничий процес, і він контролюється нами, частково. Бо Росія взагалі нічого не контролює, вона тільки там війська свої розставляє. Тому, безумовно, ми заберемо ЗАЕС. Ядерний шантаж, він буде продовжуватись. На жаль, Росія, крім погроз, нічого не вміє. Вміє вбивати мирних людей, цивільних людей, але ситуація на ЗАЕС контрольована.
Ну, бачите, пане Михайле, нам ще нас попередили про те, що скоріш за все, оту ситуацію з Кримом, хоч Москва про це і мовчить, але так просто вони не залишать. То я розумію, що будуть і далі чинити якісь провокації і обстрілювати територію України. Ви абсолютно правильно розумієте, тому в нас немає іншого варіанту, як вигнати. От, ну, я навіть не хочу постійно говорити слово Російська Федерація, оцю сарану з території України. Обов'язково, інакше існувати ми не зможемо. Ми маємо це розуміти, пам'ятати, і незалежно від того, що дуже тяжко, я розумію, що дуже тяжко, да, дуже велика кров нами платиться за це, щоб бути свободними, дійсно свободними і так далі. Але маємо розуміти, що сарана просто не має мозку. Ви не можете довести сарані, що не треба це робити, чи треба це робити і так далі. Її просто треба або знищити, або закритись від неї там можливістю своїми кордонами і таке інше. Там залізний купол зробити, залізний кордон зробити і так далі. Кожен буде працювати на своєму місці. Ви на дипломатичному, ми на інформаційному. Ну, а наші Збройні Сили України робитимуть все для того, щоб цю сарану якомога швидше і якомога під нуль вичистити з наших земель. Дякую вам, пане Михайле, що долучилися сьогодні до ефіру. І за цю розмову, нагадаю, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк був зі мною цієї години на зв'язку. Дякую вам. Традиційно, слава Дякую Україні! Вам, да. Слава українським героям! Смерть клятого ворога. Ну що ж, дякую вам. Нагадаю, що зі мною на зв'язку був радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Традиційно завершуємо тим, що бажаємо слава Україні, слава українським героям і смерть цим клятим ворогам. Побачимось.